Увага! Гарний стан вашого житла залежить від бережливого ставлення до будинку вас і ваших сусідів. У незакриті вікна і двері вилітає ваше тепло і ваші гроші. Утеплюйте вікна і двері. Станьте повноправним господарем свого затишного і теплого дому. Дотримуйтесь правил, які знає навіть дитина. 26% тепла ми втрачаємо через дах. Сонячні батареї перетворюють енергію сонця в електроенергію, не завдаючи непоправної шкоди навколишньому середовищу. Важливо, що ці батареї працюють як в сонячну, так і в похмуру погоду. 33% тепла ми втрачаємо через стіни. Слід утеплювати стіни за допомогою теплоізоляційної штукатурки. Комп'ютер. Активацію переходу в режим очікування вашого комп'ютера забезпечить мінімальне споживання електроенергії. Вікна. 18% тепла ми втрачаємо через вікна. Утримати тепло допоможуть пластикові вікна з подвійним склопакетом. Холодильник. Не варто встановлювати холодильник біля радіаторів і кухонних плит. Холодильник працює краще, якщо навколо нього вільно циркулює повітря. Також ви заощадите 50% енергії, спожитої холодильником, якщо придбаєте модель холодильник з функцією саморозморожування. Підлога. 8% тепла ми втрачаємо через підлогу. Рішенням проблеми може стати різновид системи опалення – підлога з підігрівом. Така підлога може бути як основним джерелом обігріву приміщення, так і додатковим. Пральна машина. Вигідніше використовувати пральну машину при її повному, а не частковому завантаженні. Якщо речі не дуже брудні, краще вибирати делікатний режим прання. Це зменшить витрату води. Унітаз. Через один протікаючий туалетний бачок, навіть якщо його не зливати, витікає 34 тисячі літрів води на рік. Бажано встановити унітаз із двома режимами зливу. Душ. Приймаючи душ, замість ванни ми в 5-7 разів знижуємо споживання води. Витрати води можна зменшити, якщо використовувати в душі економний розпилювач з отворами меншого діаметра. Регулятор температури, встановлений на радіаторі, допоможе зменшити споживання енергії та надасть можливість заощадити гроші. Кран, який протікає. Через протікаючий кран витікає 26 літрів води на добу. Цього достатньо, щоб прийняти душ. Лампочка. Одна енергозберігаюча лампочка споживає на 75% менше енергії без витрати звичного рівня освітленості приміщення і служить в 10 разів довше, ніж звичайна. Кожен з нас є частиною планети, тому будь-яка наша діяльність або бездіяльність здатна вплинути на розвиток подій. Енергозбереження – це дуже важливо.